Доброго вечора, 13 грудня, п'ятниця. На календарі в ефірі програма «Час». Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Історичний соляний шлях, проект відновлення, ювілейний шоу-концерт Степана Гіги, вітання народному артисту, благодійний ярмарок, допомогти колишньому учневі, змагання ліцеїстів вшанували пам'ять. Кабінет міністрів змінив розподіл між місцевими бюджетами субвенцій на соціально-економічний розвиток окремих територій, зменшивши її загальний обсяг по Україні на 1,7 мільярда гривень. Відповідні зміни до розпорядження Кабінету міністрів України від 10 липня 2019 року номер 500-р було внесено на засіданні уряду 4 грудня. Унаслідок цього місцеві бюджети Закарпатської області отримають замість 55 мільйонів гривень лише 13 мільйонів 600 тисяч. Юлія Треньович, консультант із бюджетних питань Закарпатського РВ Асоціації міст України, розповідає, що місцевим бюджетам Закарпаття із раніше виділених коштів залишилось тільки 24,7%. Новим розпорядженням Кабінету міністрів бюджетам міста Ужгород, міста Берегово, Тячівської ОТГ, Берегівського та Іршавського районів повністю скасовано виділення субвенції. Місту Виноградів залишено лише 5,5 мільйонів гривень із передбачених майже 20 мільйонів 300 тисяч, а селище міського типу Міжгір'я – 0,05 мільйона гривень із 8,8 мільйона гривень. Ця субвенція передбачалася на вкрай важливі для громад проекти: будівництво та ремонт шкіл і дитсадків, ремонт та благоустрій вулиць, вуличного освітлення, реконструкція водогонів, будівництво дитячих та спортивних майданчиків. Внесення таких змін наприкінці року є неприпустимим. Більшість органів місцевого самоврядування вже виконали частину, а то й весь обсяг робіт, передбачених у визначених проектах, отримали акти виконаних робіт і не можуть їх оплатити. Серед них Тячівська ОТГ, де на 100% виконані роботи щодо будівництва дощової каналізації на загальну суму майже 1,5 мільйона гривень, з яких 1 мільйон гривень виділено із місцевого бюджету, а 500 тисяч гривень передбачалося субвенцією. Але з урахуванням внесених змін для Тячівської ОТГ такої субвенції взагалі не передбачено. Асоціація міст України звернулася до Комітету Верховної Ради України з питань бюджету з проханням не погоджувати запропоновані урядом зміни щодо розподілу субвенції на соціально-економічний розвиток та залишити його у попередній редакції. В Україні змінили правила дорожнього руху, і тепер осіб в інвалідних візках віднесли до учасників дорожнього руху із певними правами та обов'язками. Але на цьому нововведення у правилах для українців не закінчилися. Верховний суд України своїм рішенням скасував принцип «пішохід завжди правий». Це сталося через вердикт у справі про ДТП у Києві, коли пішохід спровокував аварію, вискочивши на дорогу на червоне світло. Тоді чоловіка збив позашляховик Toyota Land Cruiser, водій якого не перевищував швидкості і не міг уникнути наїзду. У результаті потерпів отримав тілесні ушкодження і тепер повинен компенсувати витрати на ремонт авто, яке його збило, а сума становить понад 100 тисяч гривень. Відповідальність пішоходів за порушення правил дорожнього руху була і раніше прописана у Цивільному кодексі. Проте суди при розгляді справ чомусь ігнорували цю норму. Відтепер ситуація змінюється. Тепер суди просто зобов'язані враховувати це рішення Верховного суду України, і далеко не завжди вони будуть вставати на бік пішоходів. Не варто забувати, що правила дорожнього руху встановлюють для пішоходів певні обмеження. Зокрема, перш ніж вступити на проїжджу частину, слід переконатися у безпеці, в тому числі і для інших учасників руху. Так, неуважні пішоходи тепер ризикують не тільки своїм здоров'ям, але і гаманцем. Після страшної трагедії в Одесі, де під час пожежі у коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу загинули 16 осіб, в країні почалася масштабна позапланова перевірка пожежної безпеки. Про це повідомили в управлінні ДСНС у Закарпатській області. За інформацією Закарпатського управління в області, перевірятимуть не лише навчальні заклади, але й готелі, гуртожитки, санаторії тощо. Йдеться про широкий перелік об'єктів, які є місцями масового перебування людей. Нагадаємо, трагічна пожежа в Одеському коледжі розпочалася 4 грудня. Рятуючись, люди почали стрибати із вікон, внаслідок чого загинула 16-річна студентка та згодом у лікарні рятувальник, якого збила падаючи дівчина. Із страшного вогню не вибрались 16 людей. Станом на ранок 12 грудня із-під завалів згорілої будівлі коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу дістали тіла останніх людей, які вважалися зниклими. Пошукову операцію завершено, розпочато ремонтно-відновлювальні роботи. У справі відбулось судове засідання. На лаві підсудних опинилась директорка коледжу. Її відправили під цілодобовий домашній арешт.
Історичний соляний шлях спочатку дослідять, а потім відновлять. Про це розповіли на стартовій конференції проекту, який реалізується в рамках програми транскордонного співробітництва європейського інструменту «Сусідство Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 за кошти Євросоюзу. Це дасть можливість зберегти історико-культурну спадщину регіонів та сприятиме промоції нового туристичного маршруту. Які об'єкти на території Закарпаття відновлять за рік, розкаже Ірина Ковальчук. Хуст – одне з міст Закарпаття, яке стрімко розвивається. За 10 років населений пункт не впізнати. Відремонтовані дороги, відновлена інфраструктура, побудовані нові соціально значущі об'єкти. Одна з родзинок – Хустський замок, територію якого в рамках проєкту відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху облагородять. Підніжжя замку і гори, де будуть вимощені доріжки, де буде зроблена вся інфраструктура, і де наші туристи, які приїжджають, можуть нормально почати стартувати до руїн замку і гори. Другу частину у нас проєкт вже діє. Це проєкти з словаками. Вартість цього проєкту 17 мільйонів гривень. Це нам дає можливість зробити, вимостити римську дорогу до руїн замку з усією інфраструктурою. Лавочки, світильники, мусорнички. І посередині ми плануємо зробити прообраз замка. Профінансували першу частину 300 тисяч гривень на консервацію Хуської замкових руїн. Дослідження та відновлення туристичної привабливості історичного соляного шляху – така мета проєкту, який реалізується в рамках програми транскордонного співробітництва європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. Колись сіль була дуже важливим і цінним продуктом, практично на рівні з грошима. Якраз із Солотвина сіль везли Тисою, частина Тисою йшла на Угорщину, а частина йшла на територію сучасної Словаччини, там вже іншими способами. Ми маємо визначити, які точно об'єкти входили в соляний шлях. Ми маємо дослідити трошки їхню історію. Для цього в нас будуть залучені історики. Ми також маємо очистити територію на декількох об'єктах. Ми маємо розробити проектно-кошторисну документацію. За європейські кошти протягом року, крім Хуського замку, виготовлять проєктно-кошторисну документацію, очистять територію та встановлять міні-скульптурки на Виноградівському, Королевському, Квасівському і Вишківському замках. Визначено одним із пріоритетних в Єврокомісії, в технічному секретаріаті Європейської комісії, виділено на це кошти. То, я думаю, воно є цікаво не тільки в рамках Закарпатської області, а також і в транскордонний ефект воно має. Тому що наші партнери в Угорщині мають аналогічні проекти, як ми будемо мати на Закарпатті. В Закарпатті воно дасть надзвичайно цікавий і новий туристичний маршрут. Фотозони в туристичному маршруті, тому що кожен об'єкт, який буде, він буде промаркований міні-скульптурою. У нас ведуться в основному туристичні і екологічні розробки, зокрема з утилізації сміття. У рамках даного проєкту також займаємося встановленням міні-скульптурок на території соляного шляху в угорській частині. Крім того, долучимося до виготовлення короткого рекламного фільму, який буде слугувати туристичному ознайомленню із нашою місцевістю. Майже 383 тисячі євро – загальний бюджет проєкту, 90% – внесок Євросоюзу, решта – співфінансування громад, де будуть проводитися роботи, як на території Закарпаття, так і сусідньої Угорщини. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 13 грудня. Протягом року на руслах річок Закарпаття було розчищено близько 200 тисяч метрів кубічних надлишку із піщано-гравійної суміші, сміття, чагарників та підтопленої деревини. При цьому згадувана цифра складає всього 20% від реальних потреб із проведення необхідних робіт на території нашої області. З року в рік така ситуація створює додаткову проблему з ускладненням проходження повеней. Як наслідок, руйнація берегоукріплень, підтоплення сільськогосподарських угідь, приватних дворогосподарств та доріг. Відтак днями Василь Патьовка ініціював обговорення цієї проблематики у стінах Закарпатської ОДА. Разом з ним участь у нараді взяли колеги-нардепи Роберт Горват та Владислав Поляк, обласний обранець Мирослав Білецький, керівництво ОДА та працівники компетентних відділів. Гострою проблемою питання розчищення русел річок є занадто тривала процедура погоджень документів для проведення відповідних робіт. З огляду на це Василь Петьовка разом з колегами-нардепами із Закарпаття попросили спеціалістів надати пропозиції щодо врегулювання цього питання, адже спрощення процедури дозволить суттєво збільшити об'єм щорічних розчищень. У свою чергу голова ОДА Ігор Бондаренко доручив працівникам адміністрації створити робочу групу, яка вивчить усі питання та надасть пропозиції для їх вирішення.
Двоє членів ДВК, які обвинувачувались у незаконній видачі виборчого бюлетня особам, які не мали права їх отримувати, беззаперечно визнали свою вину. Мова йде про членів дільничих виборчих комісій у селах Завидово та Лалово, що на Мукачівщині. Нагадаємо, у ході слідства зібрано докази того, що обвинувачені видавали виборчі бюлетні на імена осіб, які в день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України перебували за кордоном чи не з'явилися на дільниці для голосування. За результатами затвердженої судом угоди про визнання винуватості обвинуваченим призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати посади, пов'язані із виборчим процесом упродовж 2 років. Разом із тим, на підставі статті 75 Кримінального кодексу України, обвинувачених звільнено від відбування призначеного покарання із призначенням однорічного випробувального терміну. На Іршавщині молодик зарізав 42-річного сусіда. Чоловіка вбили ввечері 12 грудня у селі Малий Раковець Іршавського району. У поліції Закарпаття розповідають, що близько 19:20 до правоохоронців надійшло повідомлення від лікаря районної лікарні про смерть мешканця села Малий Раковець. На місці події правоохоронці з'ясували, що між 42-річним вбитим та його 29-річним сусідом виник конфлікт, у ході якого молодик наніс своєму опоненту ножове поранення, несумісне із життям. Ймовірного вбивцю правоохоронці затримали. Наразі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Мотиви та причини вбивства буде з'ясовано правоохоронцями. Крадіжки з будинків та монастиря. Закарпатець отримав 6 років позбавлення волі. Вину раніше неодноразово судимого за майнові злочини 28-річного мешканця Хуста у вчиненні серії крадіжок та незаконному проникненні до житла доведено. Хустянин пробирався у приватні помешкання та викрадав ювелірні вироби та готівку. Проникав зловмисник до будинків різноманітними шляхами, виламуючи вхідні двері, пошкодивши вікно, а також через незачинені двері. У жовтні 2018 року під час перебування у монастирі він вкрав золоті каблучки, ланцюжки та сережки з однієї з ікон. Загалом прокурором доведено вину обвинуваченого у 7 епізодах. Врахувавши усі надані докази, Хустським районним судом визнано винним обвинуваченого у інкримінованих злочинах і засуджено до 6 років позбавлення волі. Обвинувачений утримається під вартою без можливості внесення застави. 10 грудня 1948 року на Генеральній асамблеї ООН була прийнята Декларація по правам людини. Ця подія стала точкою відліку поширення демократичної юриспруденції та принципам захисту юридичних прав у світі. З нагоди відзначення цієї події працівниками Хустського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги була організована тематична екскурсія для студентства та майбутніх правників. Побувала там і наша знімальна група. Серед невід'ємних елементів цивілізованого суспільства важко обійтись без принципів беззаперечних прав людини та громадянина, якими керуються у всіх країнах світу. Саме ці принципи 71 рік тому лягли в основу документа Декларації про права людини. 10 грудня відтоді стало особливим днем рівноправності та верховенства права. Так, в рамках відзначення цієї події працівники Хуського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги організували тематичну екскурсію для студентів майбутніх правників міста Хуст. В програмі діяльності уряду на найближчі 5 років і так само на 2020 рік зазначено, що 50% населення України мають знати про безоплатну правову допомогу, а 75% населення мають бути задоволені якості правової допомоги. Тобто в наступному році ми як будемо розповсюджувати інформацію про місцевий центр, про те, що можна вирішити свої питання, звернувшись до системи безоплатної правової допомоги і отримати якісну консультацію або отримати послуги адвоката безоплатно. Тобто це все буде відбуватися за рахунок коштів держави. І так само ми будемо працювати над підвищенням якості нашої роботи. Про сьогоднішню подію можемо сказати, що такі заходи проводяться вперше. Вперше система безоплатної правової допомоги започаткувала святкування дня саме приуроченої діяльності нашої системи. Проводимо різні заходи, це можуть бути лекції, семінари. Ці заходи є актуальними, тому що ми стараємося доносити до них ту правову інформацію, щоб вони її краще засвоювали практично. Екскурсія стала хорошою можливістю наочно ознайомитись із особливостями роботи у сфері юриспруденції, а саме у наданні юридичних послуг громадянам. Так як сьогодні в центрі відкриті двері для того, якщо когось цікавить, або прийти і подивитися, чи
на практику, потім буде потрібно, щоб розповісти другим людям, яким потрібна допомога. Нова інформація для нас, оскільки ми правники, нам треба щось знати з того. Нам тут пояснюють, що робити. Може, правда, можна буде прийти на практику, дізнатися багато чого важливого. Можливо, навіть тут будемо працювати. Ми радісно відгукнулися на таку ініціативу Аліси Антонівни. Ми вже дружимо з Центром безоплатної правової допомоги, наш Карпатський коледж, дуже давно. Оскільки ми випускаємо юристів, то завжди дітям набагато цікавіше чути саме від практиків, від юристів-практиків, як це відбувається. Як відбувається навіть прийом громадян, як відбувається заповнення документів. Тому ми дуже вдячні, що сьогодні нас сюди запросили на День відкритих дверей. Ми з радістю сюди прийшли, поспілкувалися. Діти побачили, в яких умовах відбувається те, що ми їм лише доносимо, так, як вони будуть потім працювати. Слід зауважити, що за увесь час свого існування Хустський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги став справжнім осередком правової підтримки громадян. Вони дуже доброжелательні, такі внимательні, вислухають, що то без проблем було. Я приходила скільки разів, вона приймала мене завжди. Хороші дівчатки тут. Підвищення юридичної обізнаності та можливість допомогти громадянам розібратися у багатьох юридичних тонкощах є основною сферою діяльності, зауважила керівник центру Аліса Богдан. І позитивно, що така можливість для допомоги є створена та успішно працює на благо суспільства. На Рахівщині грабіжник силою відібрав велосипед від знайомого. Інцидент трапився у селі Луг Рахівського району. Зі слів постраждалого, із виду знайомий чоловік близько 17-ї години під час суперечки від потерпілого відібрав його велосипед. Правоохоронці встановили, що до пограбування причетний 25-річний житель села Луг. За фактом грабежу правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. ДТП в Ужгороді. П'яний водій БМВ зніс електроопору. Автопригода трапилася 12 грудня близько 7 ранку на вулиці Заньковецької. У патрульній поліції Закарпаття розповідають, що прибувши на місце події, інспектори виявили автомобіль БМВ з механічними пошкодженнями та електроопору, яку він зніс. Поспілкувавшись із ймовірним винуватцем ДТП водієм БМВ, патрульні помітили ознаки сп'яніння. Однак проходити відповідний огляд чоловік відмовився. У підсумку на порушника патрульні склали ряд адміністративних матеріалів, зокрема за скоєння дорожньо-транспортної пригоди та закерування автомобілем у стані сп'яніння. Подальшу долю ужгородського шумахера вирішуватиме суд. Тістечка, печиво, льодяники та багато інших солодощів, зроблених руками школярів, можна було придбати на благодійному ярмарку у приміщенні ЗОШ номер 13, яка у Мукачеві. Таким чином діти збирали кошти на лікування колишнього випускника школи Роберта Шафаря, нині працівника ТРКМ Студіо. Що підготували діти та яку суму мають намір зібрати, дивіться у наступному сюжеті. Такі маленькі, але з великим серцем школярі власним прикладом показують – робити добро зовсім не важко. Діти організували благодійний ярмарок солодощів, які виготовляли власними ручками. Зробили сьогодні, пряники зробили, вчора робили, зробили Олафа там, і ще зробили цього сніговичка такого красивого. Я роблю добро для того, щоб другим було приємно. Ми приготували з класом круасани, різні печиво, різні вироби для продажу, адже потрібно допомагати людям. Діти всі, які тут є, можуть щось собі купити, і ці гроші передаються хлопцю, який раніше тут жив, тобто вчився. Такий захід у школі організовують не вперше, і кожен раз вдається зібрати чималу суму. Нині таким чином намагається допомогти колишньому випускнику 13-ї школи Роберту Шафарю. Сьогодні ми організовуємо ярмарку для Шафаря Роберта, який знаходиться на лікуванні. Діти кожен рік, більшість у нас заохочується, і кожен рік все більше і більше ми збираємо коштів. Для нашої школи було дуже важливо взяти участь у цій благодійній ярмарці по тій причині, що це є колишній випускник нашої школи Шафер Роберт. Він зараз знаходиться на лікуванні, і ми хочемо всіма силами йому допомогти. Ми діток підтримуємо, дітки йдуть заохоченням, їх учать допомагати тим, хто цього потребує.
Директор навчального закладу розповідає, Роберт Шафер ще 11 років тому закінчив школу. Однак і вчителі, і навіть деякі учні й досі пам'ятають про нього. Тож, коли дізналися, що їхньому випускнику необхідна допомога, зволікати не стали. Наші учні вже звикли до таких акцій. І коли ми почули, що колишній випускник, який вже 11 років тому закінчив нашу школу, важкохворий. Звичайно, як вчителі, так і наші діти відразу перейнялися цією проблемою, і ми вирішили також організувати таку благодійну акцію для того, аби зібрати якісь кошти і допомогти в лікуванні. Варто додати, Роберт Шафер, нині працівник ТРКМ «Студіо», зараз перебуває у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Медики щодня борються за здоров'я нашого колеги. Рідні сподіваються на його найшвидше одужання. 12 грудня перший заступник голови облдержадміністрації Олексій Гетманенко провів нараду щодо впорядкування руху вантажного автотранспорту через Виноградівський і Берегівський райони у напрямку КПП «Дяково». Йшлося про потребу зменшити навантаження на дороги Виноградівського району, які останніми роками понищили вантажівки, які прямують до кордону та звідти. Також мешканці нарікають на значний негативний вплив камйонів на довкілля та будинки. У свою чергу міський голова Берегова зазначив, що пустити вантажівки через історичний 250-річний міст через ріку Верки неможливо, оскільки ця пам'ятка архітектури перебуває в аварійному стані. Можна частину транспорту спрямувати через інший міст, однак потрібні кошти для ремонту самого моста і кількох ділянок доріг. Також Золтан Бабяк звернувся із проханням обмежити кількість вантажівок, які перетинають КПП «Дяково», до 50 на добу. Нині таких близько 150. І звернутися із проханням до Кабміну пришвидшити будівництво об'їзної дороги навколо Берегова. Після обміну думками учасники наради вирішили наступного тижня провести комплексне комісійне обстеження вибраного маршруту руху, організувати односторонній рух вантажівок із Мукачева через Берегову у напрямку Дякова і у зворотному напрямку через Виноградів. Днями у Єршаві відбувся концерт народного артиста України Степана Гіги. Зустрічали корінного закарпатця всім містом. Зала районного будинку культури була переповнена гостями. На сцені звучали пісні і у виконанні рідних співака. Була там і Ярина Марків. Український співак та композитор Степан Гіга є уродженцем села Білки, що на Закарпатті. Вже понад 45 років він дарує слухачам українську пісню. Наразі у артиста триває ювілейний тур, присвячений його 60-річчю. Не оминув Степан Петрович із своїм концертом і рідний край. Пан Петрович люб'язно погодився, йому буквально 2,5 тижні назад був ювілей, 60 років, і от один із перших концертів, фактично єдиний на Закарпатті, він дав згоду зробити в Єршаві. І ми попросили його порадувати наших земляків своєю творчістю. Якщо хочете правду, я в цьому залі так от професійно не працював років 30. І мені приємно, що вдома я тут народився, що мене Степан Степанович попросив, каже, давай зробимо концерт, тим більше у тебе зараз ювілейний тур, так, у мене ювілейний тур по Україні. От я згодився, ми приїхали сюди не заробляти гроші, а просто зробити те, що ми робимо, скажімо, для іншого глядача, там, чи у Львові, чи в Києві, чи немає значення де. Зробити це для наших Єршавчан, для моїх земляків, я тут народився в Білках. Сьогодні, я думаю, що це шоу, яке буде представлено в новому форматі, з новими, можливо, творами. Ми чекаємо з нетерпінням разом із своєю сім'єю. Сьогодні приїхав і буде радувати всіх нас, єршавчан. Можна з впевненістю зазначити, що у Степана Гіги співоча вся сім'я. На концерті у Єршаві лунали пісні із уст сина, доньки та внука артиста. Коли мені було 3 роки, я почав вже на сцену виходити. Співати почав 5 років. Часто, майже кожен день, виходить, у нас зараз тур почався, в принципі, кожен день. От вчора ми були в Києві, сьогодні тут, завтра їдемо на Івано-Франківщину. Кожен день, в принципі, рухаємося. Всі пішли, поступав батька, і мій брат, і мій син, і я. Тож ми всі завжди поруч з ним. Завжди. Всі виступаєте? Всі, абсолютно. Виступаємо від найменшого до найстаршого.
Співак запевняє, що хоча тур і ювілейний, та це не підсумок творчості. Попереду ще багато концертів та нових пісень. Є мої колеги, які йдуть зі сцени кожен рік. Прощаюся з глядачом. Я не прощаюся і не буду прощатися. Я буду працювати і буду працювати довго. Тому що я цим живу, я це люблю і я це буду робити. І це роблять мої діти. Йому скільки років, так? Я хочу, щоб стільки років, щоб я хоча б наполовину так бігав. Дійсно, він кожен день працює. Так, як колись, нічого не помінялось, кожен день сидить, пише, розмовляє, дзвонить пісні. Тобто, має на увазі, в плані рух життя його продовжується, він не зупиняється. От цю енергію я хочу в нього навчитися використовувати. Рідні зазначають, що артист встигав усе – бути успішним на сцені та люблячим батьком в сім'ї. Ця людина для мене завжди була прикладом, я завжди на нього рівнялася. Це людина, яка мене завжди підтримує у всьому, від дитинства і дотепер. І хочу сказати, що вдячна йому за все, люблю його безмежно. Він дуже люблячий батько, тобто він завжди увагою, щоб мені щось приділяє. Тобто ми завжди разом майже, тому що концерти, рухаємося в машині разом, але навіть якщо він десь далеко, він дзвонить, тобто люблячий батько. Ну і він любить свою роботу, він робить її дійсно щиро. Варто додати, що на концерті Степана Петровича нагородили відзнаками – обласною та всеукраїнською, які стали приємною несподіванкою для артиста. Захід пройшов за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка. Завершено будівництво ще одного проєкту бюджету громадських ініціатив у мікрорайоні Росвигово – сквер Затишний. Як зазначає Мукачівська міська рада, його вартість – понад мільйон гривень. Роботи з будівництва скверу розпочали більше 3 місяців тому. Територію прибрали від сміття та чагарників, облагородили, облаштували тротуарні доріжки, засіяли нові газони, встановили 11 лавок та урн і 5 вуличних ліхтарів, влаштували майже 600 метрів покриття плиткою. Нагадаємо, у 2020 році в Мукачеві повинні з'явитися ще 7 об'єктів громадських ініціатив. Днями в Мукачівському спортклубі «Рукавичка» відбувся турнір із боксу серед ліцеїстів, присвячений пам'яті Олега Тюрікова. Десятки хлопців мали нагоду випробувати себе на силу та витривалість. Не оминули захід і наші журналісти, тож далі більше. Впевнені рухи та завзятість, радість перемоги та розчарування від поразки. В Мукачеві відбувся турнір з боксу серед ліцеїстів Закарпатського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Захід проходить щорічно з 2015 року і присвячений він пам'яті випускника ліцею Олега Тюрікова, який загинув на сході України. Вже у нашому Закарпатському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою отримують не тільки якісні знання, але і достатньо фізичну підготовку як майбутнім офіцерам Збройних сил України та іншим силовим структурам. Важливо підкреслити те, що хлопці навчаються мистецтву боксу на базі військового ліцею. Тут створені всі необхідні умови для тренувань. У нас ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, у нас є цілий склад вчителів фізкультури, фізичної підготовки. Є зал, де висять руші, вони мають можливість займатися боксом. В ліцеї також ми займаємося, у нас є зал, нас відпускають, у нас є 2 години займання кожного дня. Судді змагань цьогоріч – Федір Морозов та Емеріх Бубряк – спеціалісти вищої категорії та майстри спорту. Суддівство здійснюється з олімпійською системою, і у нас є, як казати, волонтери, допомога, які майстри спорту, судді вищої категорії, які на даний час здійснюють професійне суддівство. Сьогодні у нас працює олімпійська система, це хай буде 12 пар, і кожна пара виходить до одного переможця. Варто додати, що команди ліцею-інтернату беруть участь у різних спортивних заходах на рівні міста, району та області. Тому вважаю, що ліцеїсти, які свій шлях обрали на захист вітчизни, вони зобов'язані бути не тільки розумними, але й фізично підготовленими. І у нас щорічно проводяться змагання не тільки з боксу, але й з самбо, рукопашного бою. Приймають участь команди ліцею-інтернату у різних видах спортивних заходах і міста, району, області. Всі учасники турніру, як переможці, так і переможені, були нагороджені грамотами, дипломами та заохочені в освітньому процесі.
На Мукачівщині відкриють резиденцію Святого Миколая. Резиденція чудотворця буде розташована на території замку Сент-Міклош у Чинадієві. Урочисто відкриють резиденцію Святого Миколая 14 грудня. Окрім зустрічі із святим чудотворцем, малеча зможе прокататися на кареті, взяти участь у конкурсах та погуляти по замку. Також діти візьмуть участь у квесті із казкових героїв, який відбудеться у підземеллі замку. Також під час зустрічі із Святим Миколаєм кожен зможе долучитися до доброї справи та допомогти онкохворим діткам області. Резиденція Святого Миколая працює з 11 години до 19:00. Таким повідомленням завершує випуск у підсумковій програмі «7 днів». Дивіться про таке. Чого чекати лікарям, лікарням та пацієнтам у 2020 році? Реалізація медреформи. Іршавська ЦРЛ – доля закладу. Життя режимного об'єкту – геофізична станція. На цьому я з вами прощаюсь. Хорошого настрою та вдалих вихідних. Будьте у курсі новин разом із нашим телеканалом. До нових зустрічей!